22 травня, 7:30, і ми розпочинаємо інформаційний день. У студії Надія Драганчук, доброго ранку. Четверо дітей народилося за добу у Хмельницькому. Про це повідомила чергова акушерка міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Серед новонароджених троє хлопців та одна дівчина. Найменша вага дитини – 3 кг 40 грамів, найбільша – 3 кг 700 грамів. Двох нетверезих водіїв затримали цієї ночі у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Не зафіксовано на дорогах області жодної аварії. На виклики патрульні виїжджали 55 разів. Серед порушень, зафіксованих в області, це розпивання алкоголю в заборонених місцях, порушення режиму тиші та сімейні конфлікти, зазвичай на фоні сильного алкогольного сп'яніння, повідомив Роман Мартинюк. На дорогах обласного центру патрульні зафіксували 35 порушень правил дорожнього руху. Це перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки, порушення правил проїзду перехрестя, а також проїзд на заборонений сигнал світлофора. 4 підземних контейнери для сміття планують встановити до кінця року у Хмельницькому. Перших 2 запрацюють на початку червня на вулиці Соборній та поблизу обласної філармонії. Там триває облаштування місця під встановлення підземних сміттєвих баків. Передбачили гроші на встановлення перших 4 підземних контейнерів. На один контейнер разом з установкою, з проектними роботами йде 250 тисяч. Наразі викопаний котлован під розташування підземного контейнера. Він собою уявляє бетонний бункер, в який вставляється пластиковий бак вже для сміття. І зверху він буде облаштований ще сміттєприймачем. Сьогодні об 11:00 стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Розпочнеться тестування з математики. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, сьогодні 14 пунктів тестування працюватимуть у 3 округах, зокрема у Хмельницькому, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. В обласному центрі ЗНО складатимуть у 7 вишах та Хмельницькій школі номер 12. Загалом пройти зовнішнє незалежне оцінювання з математики зможуть 3270 вступників. На одному із пунктів тестування працюватиме моя колега Ірина Аріон. Про перебіг ЗНО вона розповість у наступних випусках новин. Хмельничанка Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з кіокушинкай карате в польському місті Вроцлав. Спортсменка виступила в ваговій категорії до 50 кілограмів. У фінальній сутичці за золото континентальних змагань перемогла угорську суперницю. Українській чемпіонці присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу. Чемпіонат відбувся за участі майже 400 спортсменів із 20 країн. Як повідомив тренер Альони Вересняк Іван Шимків, 7 років поспіль українським каратистам не вдавалося здобути європейське золото. Сьогодні ввечері наша кореспондентка планує зустрітися з чемпіонкою на тренуванні. Репортаж про це дивіться в підсумковому випуску новин. На цю годину це все, що встигаємо вам повідомити. Бадьорого ранку і зустрінемось вже о 8:00.